Ти чого сюди не ходив? Ми звідси їдемо десь, так? Ну, то ми тут. Вау. Нифига себе, зліва появилось. Солідно. Краса. Краса, Ігор. Thank you.
темне Говерляно. Щоб ви розуміли, яка тут стрімкота. Як нам тут легко піднімається. Жесть. Дуже стрімко. Є трошечки по ключах, але під разом тверда корка. Тому підйом такий не дуже легкий, але нічого. Ще підніматися, підніматися. Як і на Говерляно. Потім на Говерлу. І наша мета досягнута. Такі краєвиди класні, класна погода. Трохи вітер є. Майже Говерлянка. Фух. Сіре, що там внизу. Ой, блин, їм там зараз тяжко крапитися. По дві шпиці, блядь, на другу сторону. Дві шпиці. Говерла!
блядь. Вот, блядь, пиздец. Ну, слушай, ну, ладно, перший, ну, ну, как, назад на Говерляну вернулися, на сесію. Так, гопшошка є, да? Давай! Станьте собі в мені, блядь. Набирай розвод! Ти місяць, блядь. Три, два, один! Опа! Я щось не бачу. Заганяв!